Дістаємо дуже просто. Кладемо весло поперек, спираємось на ручки, ставимо ножку і встаємо ось так. Сьогодні у воїнів за планом каякінг та саббордінг, а потім дружній пікнік. Дякуючи волонтерським організаціям та небайдужим бізнесам, ветерани, діючі військові та їхні родини проходять безкоштовну реабілітацію на воді. Ти кажіть команду, а ми зробимо. Дічка в клітку, бабушка здорова, на весну. Ідея ініціативи «Плече побратима» належить засновнику екстрім-парку «Ікс-парк» Юрію Зозулі. З початку свого існування, з 2012 року, парк запустив десятки соціальних проєктів, а з 2014-го долучився допомагати захисникам. Тоді не було стільки поранених військових. Ми також займалися і хлопцями, які в залежності заходять, чи наркотичні, чи алкогольні. Ми їх питались долучити до спорту, до активного образу життя. Але з 2016 року пішов просто вал хлопців, які мають вади, які вони отримали на фронті. Відтоді основним напрямком роботи стала підтримка ветеранів та військових. Нині, каже Юрій, реабілітації потребують тисячі воїнів. Заручившись підтримкою громадських організацій, волонтерська допомога 450, Центр підтримки «Атлант» та інших волонтерських організацій запустили проєкт «Плече побратима». Лайтове, активне дозвілля – це сапи, це пітанг, це волейбол, це баскетбол. Ну і основне – це пікнік. Тобто якась там чан, який збирає навколо друзів, і вони там ветерани, побратими, вони варять ту уху і спілкуються. Щодня волонтери збирають групи охочих захисників в реабілітаційних центрах Києва та області і привозять на активний відпочинок в Ікс-парк. А військові, які вподобали такий вид реабілітації, приїжджають вже самостійно. Є вже такі, знаєте, військові і групки, які вже не домовляються ні через фонди, ні через якісь організації, навіть через базу 450. Вони самі приїхають, от два рази в неділю вони катаються на сапах, там вважають сонечко. І от він приходить вечором, сідає там 10 цих військових і дивляться, як там сідає сонце. Реабілітація на воді проходить 3 години. Тут захисники мають можливість опанувати саббординг, каякінг, вейксерфінг і вейкбордінг. У супроводі волонтерів та у колі побратимів хлопці відпочивають від окопів та стін лікарень. І що важливо, отримують психологічну підтримку фахівців. У нас є великий досвід, ми працювали ще минулого літа з хлопцями з психіатричного відділення, з гострими формами ПТСР. І от коли вони виїжджають з контузіями, вони виїжджають на воду, після того ми бачимо дуже стрімкий прогрес. І комунікуючи в тому числі з їхнім лікарем, з психіатром, психіатри також стверджують, що набагато швидше йде одужання, набагато менший період, коли вони потребують медикаментозного лікування, і це дуже-дуже-дуже допомагає. А нам, психологам, як я вже казав, це місточок. Вони поплавали, покупалися, настрій піднявся, можемо про щось поговорити, пожартувати, і потім перейти вже в таку площину психологічної роботи з ними. 22-річний волинянин Павло Гурський розпочав службу в січні 23-го року. Хлопець командував мінометним розрахунком на Запорізькому напрямку. Йому вдалося вистояти не один місяць важких боїв. В 2024 році отримав важкі поранення, через які втратив обидві ноги. Видно, засікли. І, виходить, прилетів мінометний снаряд. Ну, з хлопцями все добре, а всі осколки все на мене пішли, на ноги. Ліву ногу, як так правильно сказати, майже відразу втратив, бо кістку все перебило. Ну, хлопці були, то добре, ну, що хлопці були, так би я не знаю, так би не винував. Просто не вижив би. Зараз воїн проходить реабілітацію і вже не вперше приїжджає покататися на каяку. Кожного вівторка такий захід проходить. І просто, ну, записуєшся, тебе приїжджає, забирає, привозить сюди. Ну, це, звісно, так, це дуже, дуже добре придумано. Це, виходить, тебе хоча б ти можеш відволіктись. Олександр спробував саббордінг та каякінг вперше в житті. Пінгвін, такий позивний у чоловіка, несе службу з 2014 року. Навчався в військовому, Чернігівському міському авіаційному ліцеї з 2012 по 2014 рік.
закінчив його, після закінчення пішов у Збройні Сили України, підписав контракт у Збройних Силах України в 18 років. Через місяць стало 18. І зараз, поки на лікуванні в Роботине Запорізької області, на Оріховському напрямі отримав поранення і зараз поки лікується. Каже, волонтери вмовили на відпочинок, і він не шкодує, що погодився. Сказали, Саша, тобі потрібно, треба розвіятися. Я, в принципі, погодився і поїхав. Я доволі. Окрім впровадження реабілітаційного проєкту на воді, волонтери влаштовують табори для дітей, родин, військових та проводять змагання з адаптивних видів спорту з витяга нескорених. Тут захисники з високими ампутаціями займаються професійно, щоб мати можливість потрапити на чемпіонат світу.